На Закарпатті 25 листопада вже працюють 117 пунктів незламності. Про це на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook повідомив Мирослав Білецький. Цитую: вони здебільшого знаходяться в адмінбудівлях: міських, селищних радах, садочках, школах, старостатах, будівлях РВА і ОВА. Детальніше можна ознайомитися з переліком на інтерактивній карті. Тут є можливість підзарядити гаджети, зігрітися, випити гарячих напоїв. Готові прийняти всіх, хто того потребує. 26 стаціонарних і 10 мобільних пунктів, облаштованим управлінням ДСНС у Закарпатській області. Ми будемо інформувати вас про відкриття нових локацій. Тож стежте за публікаціями, підсумував Мирослав Білецький.